Привіт, друзі! Уявіть острів у Індонезії, вкритий густими тропічними джунглями, де сьогодні по землі ходять справжні дракони. Комоцькі варани завдовжки понад 3 метри здатні вбити оленя одним укусом отруйної слини. А тепер додайте до цієї картини людей, але не звичайних людей. Людей на зріст трохи більше метра, з мозком розміром із грейпфрут і що, судячи з усього, полювали на дитинчат карликових слонів і, можливо, розводили багаття просто поруч із печерами тих таки драконів. Це не сюжет фентезійного роману і не вигадка сценариста. Це острів Флорес, і це один з найбільш суперечливих виявів в історії еволюційної антропології 21-го століття, який протягом майже 20 років розколював наукову спільноту на два непримиренні табори. Науковці назвали цей вид Homo florensis. Преса одразу охрестила їх гобітами, за аналогією з персонажами Толкіна. І ця назва настільки прижилась, що навіть у наукових колах її вживають напівжартом. А частина вчених протягом майже 20 років після відкриття вперто стверджувала, жодного нового виду людини тут немає, це просто хвора сучасна людина. Сьогодні ми розберемося, хто мав рацію в цій багаторічній і подекуди дуже емоційній науковій суперечці, і чому вона досі остаточно не закрита. Центральне питання, яке стоїть перед нами сьогодні, якщо на невеликому індонезійському острові справді жив окремий крихітний вид людини ще якихось 50 тисяч років тому, у той самий час, коли наші прямі предки вже розселялися по всій планеті, що це означає для всієї історії нашого власного виду? Чи були ми справді одні на планеті так довго, як нам здавалося ще 20 років тому? І чи готові ми взагалі до відповіді, яку дає ця історія? Все почалося у вересні 2003 року в печері Лянбуа на острові Флорес. Печері, яку місцеві мешканці добре знали і відвідували століттями, задовго до появи там будь-яких археологів. Команда індонезійських і австралійських археологів вела там розкопки вже кілька років поспіль, шукаючи слідів найдавнішої міграції Homo sapiens через індонезійський архіпелаг до Австралії. Цілком стандартне на той момент дослідницьке завдання, без жодних очікувань сенсації. На глибині кількох метрів, у шарі віком у кілька десятків тисяч років, лопата одного з робітників наштовхнулася на дещо несподіване. Майже повний скелет одорослої особини, який згодом дали лабораторний номер LB1 за назвою печери Лянбуа. Перше, що вразило дослідників, коли вони очистили рештки від породи, це розмір. Зріст цієї особини оцінили приблизно в 1 метр, що вдвічі менше за середній зріст сучасної людини. Об'єм мозку – близько 380 кубічних сантиметрів, що зіставно з мозком сучасного шимпанзе, і навіть менше за мозок австралопітеку Люсі, який жив мільйони років раніше, і якого традиційно вважають значно примітивнішим за будь-яке представника роду Гомо. Це підтверджений факт, задокументований в першій науковій публікації в журналі Nature у 2004 році. Розмір черепа LB1 виміряли і перепровірили кілька незалежних лабораторій у різних країнах, і результати збіглися. Подальше вивчення скелета LB1 виявило ще й низку незвичних анатомічних деталей. Кістки ніг виявилися відносно короткими порівняно з тулубом, а ступні непропорційно довгими до довжини гомілки, майже на чверть довшими, ніж очікувалося б для істоти такого зросту за пропорціями сучасної людини. Форма тазових кісток і плечового поясу теж відрізнялася від сучасної людини і нагадувала риси, характерні для значно давніших видів роду Гомо. Це підтверджений факт, детально описаний у кількох незалежних анатомічних дослідженнях. Пропорції тіла Homo florensis не відповідають жодній відомій формі карликовості чи патології розвитку в межах сучасного людського виду.
Окремої уваги заслуговує і той факт, що зуби LB1 виявилися значно меншими за середні розміри зубів сучасної людини, але при цьому мали цілком нормальну здорову форму і ознаки зношеності від жування твердої їжі, жодних слідів вроджених дефектів емалі, які часто супроводжують серйозні генетичні патології на кшталт мікроцефалії. Це стало ще одним аргументом на користь того, що перед дослідниками не хвора, а цілком здорова одоросла особина окремого, дрібнішого за нас виду. Але саме тут почалася перша хвиля мікрогачків цієї історії. Якщо мозок настільки малий, ця істота взагалі могла виготовляти кам'яні знаряддя праці, які лежали поруч зі скелетом у тому самому шарі. А знаряддя там справді були – гострі кремінні леза, скрепки для обробки шкур, характерні сліди навмисної обробки каменю, які неможливо сплутати з природними уламками. Це теж підтверджений факт. Подібні знаряддя археологи на Флоресі знаходили у шарах, які датуються значно раніше за появу Homo sapiens у цьому регіоні, а отже, їх не могли залишити наші прямі предки. Датування виявилося ще одним сюрпризом, який кілька разів змінював саму суть наукової дискусії протягом усього періоду вивчення цих решток. Початкові оцінки віку решток LB1 близько 18 тисяч років уже самі по собі шокували наукову спільноту, адже це означало, що інший вид людини міг співіснувати з нашим власним видом набагато довше, ніж вважалося ще напередодні публікації. Пізніші, значно точніші дослідження геологічних шарів печери Лянбуа, опубліковані у 2016 році, скоригували вік решток до приблизно 60-100 тисяч років тому, тобто скелети виявилися старшими, ніж думали спочатку, а не молодшими, як можна було б очікувати. Водночас кам'яні знаряддя в тому самому регіоні датуються значно ширшим періодом – від щонайменше 190 тисяч до приблизно 50 тисяч років тому. Це важливий нюанс, який чесно варто озвучити тут. Точний час остаточного зникнення виду Homo floresiensis досі уточнюється науковцями, і різні дослідження, залежно від методики датування, дають дещо різні цифри. Тут важливо розуміти і те, наскільки складною виявилася сама робота з датуванням цих решток. Спочатку дослідники використовували метод датування електронного спінового резонансу та уран-торієве датування зубної емалі – методи, які працюють з мінеральними складовими тісток і зубів, а не з органічною речовиною, як класичне радіовуглецеве датування. Саме уточнення цих методів у 2016 році разом з повторним, набагато ретельнішим картуванням геологічних шарів самої печери Лянбуа і призвело до перегляду віку решток у бік більшої давності. Це наочно показує, наука про походження людини – це не застигла картина, а процес, який постійно уточнюється в міру досконалення технологій і повторного аналізу вже наявних зразків. Крім LB1, у печері Лянбуа знайшли фрагменти щонайменше 10 інших особин – желепи, зуби, кістки кінцівок, які археологи розкопували протягом наступних кількох років після першої знахідки. Вони всі демонстрували ту саму крихітну статуру і ту саму характерну будову щелепи без підборіддя. Це підтверджений факт. Перед нами не одна аномальна особина, а ціла популяція з послідовними, стабільно повторюваними анатомічними рисами. А це вже значно складніше пояснити відчасковою індивідуальною патологією. А тепер науковий контекст, який робить цю історію ще дивнішою, хоч сама вона і спирається на добре вивчене явище. Явище, коли великі види тварин на острівних ізолах із часом еволюційно зменшуються в розмірах, добре відоме біологам, і має назву острівна карликовість або island dwarfism. На тому ж таки Флоресі жили карликові стегодони, які на материку сягали розмірів звичайного слона, а на острові за десятки і сотні тисяч років ізоляції зменшились до розміру великого бика. Їхні сфамилілі кістки археологи знаходили в тих самих шарах, що і рештки Homo floresiensis, і, що важливо, зі слідами обробки кам'яними знаряддями, які вказують на те, що ці крихітні люди на них полювали. Логіка острівної карликовості проста і підтверджена численними прикладами по всьому світу – від карликових мамонтів на Каліфорнійських островах до карликових бегемотів на Кіпрі і карликових оленів на Середземноморських островах. На острові обмежені харчові ресурси, немає великих хижаків, тому натуральний відбір сприяє меншим тілам, яким потрібно менше їжі для виживання і розмноження.
Цікаво, що процес може працювати і в зворотньому напрямку. Дрібні тварини на островах без хижаків, навпаки, іноді еволюційно збільшуються в розмірах. Явище відоме як острівна гігантизація, оскільки великий розмір тіла більше не є недоліком за відсутності загрози від хижаків. Саме тому на Флоресі одночасно існували карликові слони і, за деякими даними, надзвичайно великі щури і ящерки – два протилежних прояви того самого еволюційного принципу острівної ізоляції. Крім кісток самих хомінінів, у тих самих шарах печери Лянбуа знайшли і обгорілі кістки тварин зі слідами термічної обробки, а також рештки вогнищ. Це підтверджений факт. Частина відкладень мають концентрації попелу та обпаленого каменю, характерні для контрольованого використання вогню. Втім, чи саме Homo floresiensis розводили ці вогнища, чи то могли робити пізніше відвідувачі печери, включно вже з Homo sapiens, це питання, за яким тривають окремі дискусії серед фахівців, оскільки стратиграфічна прив'язка конкретних вогнищ до конкретного виду не завжди буває однозначною. Гіпотеза, яку висувають більшість дослідників Homo floresiensis, полягає в тому, що предки цього виду, ймовірно, представники Homo erectus, які вже мешкали в Південно-Східній Азії щонайменше 1,5 мільйони років тому, потрапили на острів Флорес, можливо, ще мільйон років тому, випадково допливши туди на природних плотах під час штормів і за наступні сотні тисяч років ізоляції пройшли через той самий еволюційний процес карликовості, що й слони стегодони поруч із ними. Варто чесно наголосити, це саме гіпотеза, хоч і добре обґрунтована геологічно і біологічно, а не остаточно доведений факт, оскільки прямого генетичного зв'язку між Homo erectus і Homo floresiensis поки не встановлено. Спроби виділити давню ДНК з кісток ЛБ1 через вологий тропічний клімат острова, який руйнує органічний матеріал набагато швидше, ніж холодний клімат Європи, поки що не увінчалися успіхом попри кілька спроб різних лабораторій світового рівня. Ще один шматок пазлу додався у 2016 році, коли та сама команда дослідників оголосила про іншу знахідку, цього разу не самій печері Лянбуа, а на відкритій ділянці Мата-Менге за декілька десятків кілометрів звідти. Там знайшли фрагменти щелепи і зубів гомініна, вік яких оцінили приблизно на 700 тисяч років, тобто значно старіші за рештки з Лянбуа. Це підтверджений факт, опублікований в журналі Nature. Ці рештки виявилися ще меншими за розмірами, ніж кістки ЛБ1, що подало важливий сигнал для всієї дискусії. Якщо предки гобітів уже були настільки крихітними майже 700 тисяч років тому, то процес острівної карликовості найімовірніше відбувся набагато швидше після потрапляння предкового виду на острів, ніж вважалося спочатку, можливо, за лічені десятки тисяч років, а не сотні тисяч, як припускали раніше. Це відкриття зміцнило позиції прихильників гіпотези окремого виду ще до того, як остаточно вщикла суперечка навколо мікроцефалії, оскільки жодна індивідуальна патологія не могла б однаково вразити цілу ізольовану популяцію протягом багатьох поколінь поспіль. І ось тут ми підходимо до найгострішого повороту всієї цієї історії, того самого, заради якого варто було дочекатися до цього моменту відео. Одразу після публікації 2004 року частина авторитетних палеоантропологів, зокрема кілька впливових індонезійських і західних дослідників, публічно заявила – ніякого нового виду людини немає. На їх думку, ЛБ1 – це рештки звичайної сучасної людини, яка страждала мікроцефалією, вродженою патологією, що спричиняє аномально малий розмір мозку при відносно нормальному зрості тіла. Інші дослідники висували альтернативні гіпотези – синдром Дауна або ж одну з рідкісних форм карликовості, відому як синдром Ларона, при якому тіло не реагує належним чином на гормон росту. Ця наукова суперечка тривала не рік і не два, а фактично понад десятиліття, з публікаціями, що спростовували одна одну в провідних наукових журналах і з дедалі напруженішими дебатами на міжнародних антропологічних конференціях, де опоненти іноді буквально відмовлялися тиснути один одному руки. Прихильники версії хворобливої вказували на незвичну форму черепа і пропорції кінцівок, які, на їх думку, більше нагадували індивідуальну патологію, ніж ознаки окремого еволюційного виду, що сформувався за сотні тисяч років.
Однак прихильники версії окремого виду поступово накопичували дедалі переконливіші контраргументи один за одним. По-перше, як уже згадувалося, знайшли не одну, а найменше 9 особин із подібними рисами, а мікроцефалія чи синдром Дауна статистично не могли б однаково вразити цілу ізольовану популяцію протягом багатьох поколінь поспіль. По-друге, детальний анатомічний аналіз кісток зап'ястя і стопи ЛБ1, опублікований у 2007 і 2009 роках в авторитетних наукових журналах, показав риси, які взагалі не зустрічаються в жодній відомій патології сучасної людини. Будова зап'ястя виявилася примітивнішою, ближчою до давніх видів роду Гомо чи навіть австралопітеків, ніж до анатомії сучасного Homo sapiens. Це вже значно складніше пояснити хворобою одного індивіда, оскільки жодна відома хвороба не змінює будову кісток зап'ястя саме в такий специфічний еволюційно давній бік. До 2016-2017 років більшість наукової спільноти визнала, сукупність анатомічних, геологічних і археологічних доказів переконливіше підтверджує гіпотезу окремого виду, ніж гіпотезу хвороби. Втім, чесно кажучи, повністю ця дискусія не закрита і донині. Окремі дослідники продовжують публікувати статті на захист патологічної версії, хоч вони залишаються в явній науковій меншості серед фахівців з палеокантропології. Є в цій історії ще один шар, який робить її по-справжньому неймовірною. І тут ми свідомо переходимо від строгої науки до значно менш підтвердженого, але надзвичайно інтригуючого матеріалу, тому позначимо це одразу максимально чесно. Корінні жителі острова Флорес, народ Нгаду, здавна розповідають легенди про істот на ім'я Ебугого, маленьких, волохастих, схожих на людей створінь, ростом приблизно з дитину, які нібито жили в печерах, володіли примітивною мовою з невеликим набором слів, вміли наслідувати людську мову і зникли, за переказами, лише кілька століть тому, після конфлікту з людьми, коли жителі одного села, за легендою, підпалили печеру, де ховалися ці істоти. Варто одразу чітко зазначити, це усний фольклор, зафіксований етнографами вже в ХХ столітті, а не наукове палеонтологічне свідчення, і пряма лінія від Homo floresiensis, який за науковими даними зник десятки тисяч років тому, до легенд про Ебугого, які за переказами стосуються подій лише кілька сотень річної давнини, це лише спекулятивна гіпотеза, яку неможливо ні довести, ні остаточно спростувати наявними археологічними методами. Часовий розрив між останніми науково підтвердженими рештками Homo floresiensis і часом, до якого відносять легенди про Ебугого, залишається серйозною науковою проблемою для будь-кого, хто хотів би провести пряму лінію між ними. Але сам факт, що подібні, дуже конкретні, деталізовані перекази взагалі існують у культурі народу, який живе буквально за кілька кілометрів від печери Лян-Буа, важко ігнорувати як просто випадковий збіг обставин. Деякі антропологи припускають, що легенди могли виникнути незалежно, як типовий фольклорний образ маленького лісового народу, подібний до казок про гномів чи ельфів в інших культурах світу. Інші – обережно, з усіма застереженнями, припускають, що якась реліктова популяція нащадків Homo floresiensis, можливо, проіснувала на острові значно довше, ніж свідчать поки що знайдені скаменілості. І саме спогади про контакт з такою популяцією лягли в основу цього фольклору. Ще раз наголосимо, це друга версія залишається суто спекулятивною, маргінальною гіпотезою, яку більшість професійних палеоантропологів не підтримує через відсутність будь-яких скаменілих решток молодшого віку. Ще одна відкрита наукова дискусія стосується того, чи перетиналися Homo floresiensis і Homo sapiens в часі і просторі саме на острові Флорес. Якщо найновіші датування кісток близько 50-60 тисяч років тому вірні, а перші сучасні люди досягли цього регіону Індонезії приблизно в той самий період або трохи пізніше, за оцінками різних археологічних досліджень, то теоретичне вікно для контакту між цими двома видами цілком могло існувати протягом кількох тисячоліть.
Прямих доказів такого контакту, спільних стоянок, слідів безпосередньої взаємодії чи тим більше гібридизації поки що не знайдено, і генетичних слідів Homo floresiensis у сучасних жителів регіону також не виявлено жодного разу, на відміну, наприклад, від чітко підтверджених і добре вивчених слідів неандертальської і денісівської ДНК в геномі сучасних людей за межами Африки, які становлять кілька відсотків геному в багатьох популяціях світу. Це важлива відмінність, на яку варто звернути увагу. У випадку неандертальців і денісівців ми маємо прямий і багаторазово підтверджений генетичний доказ схрещування з предками сучасних людей, зафіксований в геномах мільйонів людей, чиї зразки ДНК проаналізували генетики за останнє 1,5 десятиліття. У випадку Homo floresiensis такого доказу немає взагалі, можливо тому, що контакту справді не було, або можливо просто тому, що тропічний клімат острова Флорес знищив будь-яку давню ДНК, яка могла б підтвердити чи спростувати гібридизацію. Дослідники продовжують шукати нові зразки в глибших, ще не розкопаних шарах печери Лянбуа і сусідніх печер острова, сподіваючись знайти рештки, збережені в кращих умовах, які б дозволили нарешті виділити придатну для повноцінного аналізу давню ДНК. Тому питання прямого контакту цих двох видів залишається повністю відкритим і, ймовірно, одним з найцікавіших напрямків майбутніх польових досліджень в цьому регіоні. Чому ця історія важлива для нас сьогодні, у 21 столітті? Ще донедавна шкільний підручник з антропології міг звучати приблизно так. Людський еволюційний шлях – це більш-менш пряма лінія від давніх предків до Homo sapiens, з кількома бічними гілками на кшталт неандертальців, які вимерли і залишились цікавим, але другорядним епізодом. Відкриття Homo floresiensis у 2004 році, поряд із пізнішим відкриттям денисівців у 2010 році за фрагментом кістки пальця у Сибірському печерному комплексі, і ще одного карликового виду Homo luzonensis на Філіппінах у 2019 році, остаточно зруйнувало цю спрощену лінійну картину. Ми тепер точно знаємо, і це вже підтверджений консенсус наукової спільноти, що найменше протягом більшої частини останніх сотень тисяч років на планеті одночасно існувало кілька різних видів роду Homo, і наш вид, Homo sapiens, аж ніяк не був єдиним розумним видом людини на Землі так довго, як здавалося ще 20 років тому, до серії цих відкриттів. Це також ставить нове, значно тривожніше запитання, на яке наука поки що не має однозначної відповіді. Якщо принаймні 3-4 різні гілки людства вимерли протягом останніх кількох десятків тисяч років – неандертальці, денисівці, Homo luzonensis, а тепер і гобіти з Флореса – наскільки типовим чи, навпаки, винятковим є виживання саме нашого виду серед усього цього різноманіття? Чи є щось справді унікальне в Homo sapiens, що дозволило нам розселитися по всій планеті, поки інші види один за одним зникали в межах своїх ізольованих ареалів? Можливо, це наша здатність до складнішої соціальної кооперації у великих групах, можливо, гнучкіша здатність адаптуватися до різних кліматичних умов, а можливо, просто щасливий збіг обставин. Чи це радше питання випадку і удачі, а не якоїсь принципової переваги? Це залишається предметом активних досліджень і гострих дискусій серед палеоантропологів по всьому світу. І однозначної відповіді, яку можна було б вважати остаточно доведеною, наразі немає. Додамо ще один штрих. Відкриття Homo floresiensis суттєво вплинуло на те, як науковці тепер підходять до пошуків на інших ізольованих островах Південно-Східної Азії та Океанії. Якщо цілий вид людини міг непомітно проіснувати десятки, а можливо і сотні тисяч років на одному відносно невеликому острові, ніким не помічений до 2003 року, то скільки ще подібних відкриттів, можливо, чекають на нас на інших островах цього ж регіону, які досі недостатньо археологічно досліджені? Індонезія налічує понад 17 тисяч островів, і лише невелика частка з них коли-небудь піддавалася систематичним археологічним розкопкам подібного масштабу, а це означає, що історія, розповідана в цьому відео, цілком може виявитися лише першою з подібних знахідок, а не єдиним винятком. Пригадаймо, з чого ми почали.
острів, де дракони і крихітні люди могли існувати поруч один з одним у тих самих печерах, у тих самих джунглях, полюючи на тих самих здобичів. Це вже не просто мальовничий образ для привернення уваги на початку відео. Це за сукупністю підтверджених наукових доказів цілком імовірна реальність, яка існувала на острові Флорес десятки тисяч років тому, а можливо і значно довше, якщо враховувати знахідки в Матаменге. Комодські варани і донині живуть на сусідніх островах того ж індонезійського архіпелагу, майже не змінившись зовні за цей час зовні. А крихітні люди, яких ми називаємо гобітами, зникли з тих причин, що наука досі остаточно не встановила, чи то вибухи одного з місцевих вулканів, сліди якого справді знаходять у геологічних шарах острова приблизно того ж періоду, чи повільна конкуренція за ресурси з новоприбулими Homo sapiens, а можливо просто природне вимирання малої, генетично вразливої ізольованої популяції, яке могло статися і без жодного втручання ззовні. Що особливо вражає в цій історії, це те, наскільки недовго ми взагалі знаємо про існування Homo floresiensis. Ще у 2002 році жоден підручник світу не містив жодного слова про цей вид, тому що про нього просто ніхто не знав. Усього за 20 десятків наукового вивчення одного острова наше розуміння того, якою насправді була історія роду Homo на цій планеті, змінилося докорінно. І найостаточніше ще змінюватиметься далі, в міру нових розкопок і нових технологій датування і аналізу давньої ДНК, які з кожним роком стають все точнішими. Кожне нове польове дослідження на Флоресі і сусідніх островах потенційно або остаточно підтвердить, або суттєво перепише те, що ми сьогодні вважаємо усталеною науковою картиною цього виду. На цьому все на сьогодні, друзі. Якщо ця історія про найменших людей в історії еволюції вас вразила, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, як думаєте, чи могли Homo floresiensis і наші прямі предки коли-небудь зустрітися віч-навіч у тих самих джунглях острова Флорес між тими самими драконами Комодо. До зустрічі в наступному історичному розслідуванні.